Олег Дергач, заступник голови Національного екологічного центру України, автор понад 60 наукових праць, координатор та керівник низки екологічних проєктів. У 2010 році отримав звання «Заслужений природоохоронець України». Ну і, звичайно, також директор регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви до нас завітали. Сьогодні у нас буде така бесіда, розмова про птахів. Зокрема, чи справді птахи залишилися на півдні України, чи залишилися вони в чи є в Миколаєві, чи можемо побачити? Ну, думаю, ластівок навряд чи ми побачимо. Ну, перше, хочу подякувати за запрошення, завдяки вашій передачі дізнався, що є такий день прикмета. За бобонів дуже цікаво. У нас велика кількість, напевно, і в лютому буде святкових чи визначних дат. І тому хотів би наголосити на тому, що ми вже досить там освічені люди і з вищою освітою. І, чесно кажучи, ми віддалили сильно і від природи, і від своїх традицій, звичок, там не одягаємо там народний одяг чи не співаємо народних пісень, але залишаємось з великою кількістю цих забобонів, в які віримо, свято віримо, і інколи вони досить дивні. Ну, ми намагаємося вірити тільки в добрі, якісь гарні забобони. Звичайно, так? Звичайно, гарні, добрі забобони, але... Тобто, коли чорна кішка перебігла дорогу, то ми кажемо, та, ну, це все неправда. От бачите, тільки ми заговорили, підняли таку тему з вами, сніг вибив. Вся зима без снігу, а тут сніг з'явився. Тому, звичайно, от, я навіть подивився, що 6 лютого означає в цьому календарі. Виявляється, що який день така весна. Ну, щось дуже не віриться, що така весна буде, як сьогодні, холодна, сніжна. А мені одразу чомусь і віриться, тому так, що ми вже звикли, минулої весни у нас таке... Весь квітень навіть сніжило, так? І якщо врахувати, що в нас лише розпочалась зима, то, в принципі, лютий не випадково називається лютим, тому що він дійсно лютує, і він може бути найхолоднішим місяцем зими. І побачимо, насправді прогнози кажуть, що вже з понеділка приходить знову тепло, буде тепла весна, оце треба пережити тільки вихідні дні, особливо там п'ятниця, субота, до мінус 10 температура знижується. Ну і повертаємось якраз до прикмет, угу. Не всі прикмети є забобонами, так? Тому що вони, ці прикмети чітко інколи людей просто вказують на деякі явища в природі, які, якщо ці ознаки вони є, то ми можемо прогнозувати ті чи інші події за цими ознаками. Ну, хоча, ви знаєте, час дуже змінюється. І те, що з давніх давен вважалося дійсним, сьогодні вже неприйнятне. Ну, наприклад, одна із прикмет – це якщо до 14 березня прилетять до нас граки, то буде рання тепла весна. Але ви знаєте, що вони не просто не прилітають, вони вже нікуди не відлітають. Тобто у нас граки пристосувались до такого життя. Значить, вони, ну, наприклад, як мінус одна прикмета. Постійно годуються на звалищі сміття нашому миколаївському, так? А у нічний період, щоб їм було безпечно, вони через там намив летять туди в сторону заводу «Океан», і на стрісі, значить, заводу «Океан» вони там всі збираються, там їх там тисячі цих граків. От, а потім вони знову на годуванні, і такий постійний кочівлі, такі зимівлі. Тобто вони сьогодні, знаєте, вже нікуди не відлітають, і, можливо, це актуально для російського Ярославля, де Саврасов, власне, писав цю картину відому всім. Олексій Саврасов написав картину «Граки прилетіли», так? Ну, вони от у нас вони вже не прилітають, не відлітають. Що, якщо брати, власне, багато людей, цікавить, яка буде весна, яке буде літо, от за цими ознаками, що можна сказати. Ну, у нас, ви бачите, які би прикмети не були, літо постійно сухе, спекотне, і все менше і менше опадів влітку, вегетаційний період, чому їх випадає дуже мало. І такий перерозподіл опадів, і тому вже наші водойми почали пересихати. Я завжди навожу такий приклад, що у нас на очах одного покоління пересох куяльник
майже зник, якщо подосити не провели, там труби не накачали з моря, то він вже б не було лиману. Така ж доля спіткала Телегузький лиман, але йому повезло трошки більше, тому що в нас 3,5 кілометра до моря, то ми там з'єднувальний канал і наповнюємо лиман з моря. Розумієте, там вже річки не впадають, не несуть талі води, тут є проблеми. Якщо наблизитись, власне, до таких прикмет і ознак за птахами, то я вам скажу, що сьогодні ситуація така, що це не перший рік, а вже багато років відбувся такий перерозподіл взагалі в міграційних цих шляхах. Тобто цей традиційний шлях з півночі на південь в Африку, так, він дещо змінився. Ну, не всі птахи летять в Африку, потім повертаються до нас. Частина з них, наприклад, зимувала під узбережжям Туреччини. Не тільки так. Частина завжди, так було завжди, їм достатньо. Частина залишалася, наприклад, на озерах там півночі Болгарії. От є таке озеро Дарункулак, і там щорічно збиралася там майже світова популяція червоноволої казарки. Вони там зимували, а потім вони на Таймир знову поверталися. Такий дуже складний міграційний шлях, і на Таймирі вони за полярним колом вони знову гніздилися, так? Синьга Турпан гніздилися, не летіли південніше, але зимували під узбережжям Туреччини. А зараз, завдяки тому, що в нас в області все ж таки є не просто любителі, а професійні орнітологи, це і Зіновій Петрович, і Костянтин Рейдінов, професійні орнітологи, які вже спостерігають тривалий час. От, вже давно виявлено, що, наприклад, синьга Турпан постійно зимує у нас біля острова Березань, там не замерзаючи полинь, самі які зими б не були, там є, по-перше, фарватер, який постійно підтримується, і така є особливість, що там майже ніколи певні ділянки не замерзають. І оці скупчені, величезні скупчення, тисячі птахів зимують біля острова Березань і не летять далі. В цьому році чуть не перший рік, коли червоновола казарка зимує не на Дарункулак озері, а вона зосередилась там на озерах Румунії. Трошки є кілька тисяч у нас тут на Сивашах, Тузлівські лимани, Придунав'я. Тобто дійсно немає змісту птахам витрачати, нести такі величезні теоретичні затрати, летіти там. Ну і от ми кожен рік проводимо так званий середньозимовий облік птахів, це в середині січня. Це наш обов'язок. Ми багато років досліджуємо чисельне видове різноманіття пташини Телегузького лиману, оскільки це водноболотних видів міжнародного значення. І фахівці, які спеціалізуються на птахах, вони ведуть спостереження від Дунаю до Дону на цьому відрізку при Чорноморі. Так от виявилося, що через те, що в цьому році лиман не замерзав, і в минулому не замерзав, за всю історію спостережень, вперше 2 роки підряд лиман не замерзав. І виявилося, що деякі види птахів, які традиційно відлітають на південь, вони залишилися у нас на лимані. Ну, наприклад, чаплі. Ну, дивна річ, чаплі зимою, якось незвично. Так, і лебедів в минулому році довелося рятувати, так? Лебеді у нас, як правило, зимують або там в Ягрлицькій затоці, Тендрівській затоці. Дуже бідують, якщо замерзає наші водойми, дуже їм складно, але вони вже, ми звикли, вони традиційно то зимують у нас, так, і лебедь-кликун, лебедь-шипун. Але завдяки теплій зимі у нас, наприклад, на Телегузькому лимані особливо багато лебедів, бо на пересипу, на озерах пересипу Телегузького лиману. Але я говорю, що найбільш такою примітною ознакою було те, що у нас залишилося багато видів птахів, які традиційно відлітають на південь. Про птахів півдня України можна дізнатися безпосередньо на сайті Телегузького лиману, так? Так. І також до нашої студії ви принесли такі карточки, це не просто карточки, це дійсно ті птахи, які в нас є на півдні України, так? У нас, ми напередодні 25-річчя створення нашої установи, заповідного об'єкту, так? І ми до 25-річчя, у нас задум, кілька випусків хочемо зробити птахи Телегузького лиману, оскільки, власне, водноболотні угіддя міжнародного значення, вони зберігаються переважно як середовище існування водоплавних птахів. У нас на перельотах, на зимівлі,
під час гніздування, кочівель, вже зареєстровано більше 280 видів за всю історію спостережень. Так? І, звичайно, це викликає такий підвищений цікавість, інтерес у школярів, студентів. І тому ми поставили собі мету видати в кінці кінців такий атлас птахів Тилогульського лиману, а фактично це будуть птахи при Чорномор'ї всі, тому що вони летять, всі птахи, які є при Чорномор'ї, є у нас на Тилогульському лимані. Ну і, звісно, це тільки початок, випуск перший зроблено, вже він є, і ми сьогодні редакції подаруємо це видання «Інформаційний проспект». Дивіться, я хотіла би ще запитати вас те, що найбільше турбують наших глядачів. От, зокрема, зараз багато птахів залишилося зимувати у нас тут. І чи вистачає їм корму? Чи потрібно їх підгодовувати? І, можливо, чим? Тому що ми не жадні, ми можемо і свого столу дати птахам. Але чи можна їм? Зрозуміло. Ну, в першу чергу хочу сказати, що птахи досить адаптовані до таких сурових умов і до зимових. І ви знаєте, чому вони летять на південь? Якась частина, певна. Частина зимує у нас, так, а частина летить на південь. Тому що коли наступають холоди, то страждають не то, що птахи страждають від холоду, а просто зникають комахи, які вони годуються. Більшість птахів – комахоїди. Але є частина птахів, які, наприклад, водоплавні птахи, які годуються, наприклад, щось збирають там на дні водойми, там малюски, там рачки різні і таке інше. Тому, якщо вода не, скажімо, не вкрилася кригою, то їм допомагати абсолютно не потрібно. Ну, коли вже сурова зима, то не гріх їх і підгодовувати, особливо там синичок, горобчиків. Хоча у нас стільки цих сміттєвих звалищ, що вони на наших звалищах сміття знаходять все необхідне. Ну і ще раз хотів нагадати, що в зоопарку нам забороняють підгодовувати тварин. Чому? Тому що ми не знаємо специфіки, ми не знаємо, що їдять. Наприклад, лебедів годують хлібом, та вони той хліб годують. А які наслідки від того годування хлібом, ніхто не знає. Тому часто оце підгодовування таке без знання, розумієте, приводить до, наоборот, до небажаних. Можна нашкодити, так? Можна нашкодити. Тому тут по-різному. Не можна повністю заперечувати це, що треба в сурові зими підгодовувати птахів. А з іншого боку, потрібно залишити їх у спокої, там, спостерігати за ними. Нічого з лебедями не станеться. А тим більше, знаєте, коли люди збираються, там спасають, провалюються під кригу, не дай Бог, щось може статися. Про прикмети, якщо ми говоримо, то я вам хочу сказати, що вже почали журавлі летіти. А це по народних прикметах, це рання тепла весна. Ну і прогнози говорять, що з понеділка, сьогодні пару днів там морози, а з понеділка вже знову тепло. І ще хочу сказати, що не тільки по птахах можна це говорити. І от ми в середині квітня вже спостерігали первоцвіти, все вже цвіло у нас на схилах лиманів. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за ту інформацію, яку нам надали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Олег Деркач, заступник голови Національного екологічного центру України та директор регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Ще раз вам дуже дякую. Вам дякую за запрошення. Приходьте до нас ще, будемо чекати вас з новими якимись цікавими темами, з новими ідеями. Будемо розповідати про красу і природу півдня нашої України. Ще раз. Для вас. Дякую. Птахи Тилогульського лиману. І друзі, потім будемо ще й вам показувати, сфотографуємо обов'язково у Фейсбуці. І актуальні єврофлаєри, бачите, це наша рекламка, але сьогодні вже цвітуть підсніжники, тому дуже актуальні, так.